перші дні вересня Закарпаття зустріло по-осінньому. На минулих вихідних обласний центр з гідрометеорології анонсував штормове попередження по всій території краю. Пов'язане воно із різким погіршенням погодних умов через проходження над Закарпаттям холодного циклону, який приніс із собою значні опади та зниження температури повітря. Дійсно, ми передавали штормове попередження, яке стосувалося погіршення погоди, яке було пов'язано із циклоном, який рухався до нас із території Італії. Він перетнув Карпати, в тому числі і Закарпаття. Зараз його центр знаходиться над Білорусією. Саме він спричинив погіршення погодних умов на Закарпатті. Тому через Закарпатську область за останні 24 години проходили деякі певні атмосферні фронти, які спричинили сильні опади, грози на території області і подекуди шквалисте посилення вітру. Найбільше зміну погодних умов відчули на собі Тячівський та Рахівський райони. Тут за добу випало близько 50 міліметрів опадів. Подекуди дощі супроводжувались сильними грозами і шквалистим посиленням вітру до 25 метрів за секунду. Циклон спричинив значне падіння температурних режимів. Температура повітря трохи опуститься. Денні температури повітря на найближчі дві доби, навіть три доби, становитимуть в діапазоні 15-20 градусів тепла. Нічні температури повітря будуть також досить низькими, 7-12 градусів тепла. В горах місцями в день буде від 10 до 15 тепла. Щодо опадів, то на сьогодні ми ще очікуємо на більшій частині області помірні дощі, а місцями в східній частині області ще сильні дощі збережуться. Сильні зливи, епіцентр яких вже відбувся впродовж минулої доби, принесуть області й певні наслідки. В гідрометцентрі також зазначили, у зв'язку з погіршенням погодних умов на території області спостерігатиметься значне підняття рівня води в річках, подекуди й до 1 метру. Тож в гірських районах слід очікувати швидкоплинне підняття води, зокрема у малих водотоках, із можливим утворенням селів. Чекати ж закінчення опадів, за словами синоптиків, потрібно не раніше 8 вересня.